Я вітаю вас наступні півгодини на каналі ICTV «Свіжі новини з України та світу» на 15.45. Отже, насамперед, останні подробиці страшної трагедії в Одеському коледжі економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. Поки інформація не остаточна, вона надходить різна. Відомо, що постраждало до 20 людей, з них 7 дітей. Загинула одна жінка. В лікарні померла викладачка коледжу 1976 року народження Анна Бордюк. Зайнялося о 10 ранку на третьому поверсі 6-поверхівки. За словами очевидців, рятуючись від вогню, деякі учні стрибали з вікон на припарковані машини. Рятувальники евакуювали понад 40 людей. Пожежа охопила вже 2000 квадратних метрів. Причини займання поки невідомі. Одна жертва та щонайменше 21 постраждали у страшній пожежі в Одеському коледжі. Серед потерпілих 9 дітей. Вогонь спалахнув близько 10 ранку на третьому поверсі. У закладі саме йшло навчання. Через легкозаймисте перекриття, в основі якого очерет, полум'я швидко поширювалося на верхні поверхи. Студенти та працівники почали вибиратися з будівлі ще до приїзду пожежників. Дехто вистрибував з вікон. Рятувати дітей допомагали і городяни. Там много было людей, ну потом уже начали выпрыгивать с окон. Я выносил лично на руках двух девочек. Одна упала прямо на спасателя. Постраждалі розповідають, коридори в будівлі дуже вузькі. Все заполонив густий дим і вибиратися було нереально. Взагалі вийти не можна було. Дима був повний коридор, чорного. І все. І тільки одне спасіння – те, що стояли в окні. За кілька хвилин до палаючої будівлі почали приїжджати екіпажі рятувальників, але на заваді стали припарковані автомобілі. Згодом на місце приїхали ще 16 спецмашин. Вже за 5 хвилин на місце події прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи та приступили до рятування людей та гасіння пожежі. Всього одразу ж було врятовано 40 людей, це персонал та студенти. У кварталі, де сталася пожежа, поліцейські перекрили рух транспорту. Постраждалих одна за одною забирали карети швидкої допомоги. Попередні дані такі. Із них 9 дітей і 12 дорослих. Із пострадавших один чоловік погиб. Двоє знаходяться в стані тяжкому. Всі остальні в стані середньої тяжкості. Загибла 43-річна викладачка. Аби врятуватися, 6 студентів стрибали з вікон. На щастя, вони не отримали серйозних травм. Окрім працівників і студентів, до шпиталю потрапили і рятувальники. За словами студентів коледжу, займання могло статися через стару електропроводку, яку не замінювали півстоліття. Інша біда – не спрацювала протипожежна сигналізація. Система безпечної сигналізації не спрацювала. Тобто ніхто, ті, хто були на 4-5 поверсі, не знали про пожар. І їм було дуже складно спускатися. За попередніми даними, невідома доля кількох людей, які на початку пожежі могли бути в коледжі. З ними поки немає зв'язку. Поки рятувальники не можуть приборкати вогонь, який розповсюдився на 5-й поверх. Площа займання вже сягнула 4 тисяч квадратних метрів. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV». Підозрюваного у вбивстві малолітнього сина депутата Київської облради В'ячеслава Соболєва Андрія Лаврегу Шевченківський райсуд Києва заарештував на 2 місяці без права застави, як і просили прокурори. На суді були присутні батьки загиблого 3-річного Сашка та їхні адвокати. Засідання було закрите, як пояснили це для безпеки підозрюваних. В суді працювала наша знімальна група, до нас приєднується Костянтин Мельников. Я вітаю вас, Костянтине. Отже, розкажіть, будь ласка, як проходило засідання суду і що сказав батько загиблої дитини В'ячеслав Соболєв, він, наскільки я знаю, спілкувався після засідання суду з журналістами. Так, Олено, навіть зараз судді продовжують обирати міру запобіжного заходу для другого підозрюваного у вбивстві 3-річного сина депутата Київської обласної ради, для Олексія Семенова. Я ж додам, для Андрія Лавреги це вже зробили. Також засідання обидва відбуваються за зачиненими дверима з міркувань безпеки. Під час перерви мати загиблого Сашка, не стримуючи емоцій, вперше розповіла, що ж відбувалося у момент того трагічного пострілу, тож пропоную послухати. Я розумію, що за постріл. Я кажу чоловіку, швидко нажимай на газ. Я дивлюсь, він живий. Але в ту мить я повертаюсь, я бачу, що моєї дитинки немає півголови. І їх мозги я збирала своїми ручками.
Не менш емоційною була й промова самого Соболєва. Він заявив, що замовлення на нього ще не виконано і назвав прізвища кількох людей, яких вважає причетними до замаху на своє життя і, власне, вбивства сина. Серед них це судді Вищого господарського суду України, колишні колеги по бізнесу, а також навіть є представники, колишні представники батальйону «Азов». Прошу послухати. Я просто предлагаю этим людям, у меня даже претензий к ним нет, пока, чтобы эти люди сели на детектор лжи передо мной, перед полицией, перед обществом, что они покажут, что они невиновны. Но я знаю больше, чем они думают. Так як я вже й казав, Андрію Лаврезі суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді 2 місяців тримання під вартою без права внесення застави. І нагадаю, що цей трагічний інцидент трапився у неділю, 1 грудня, близько 5 години вечора, коли В'ячеслав Соболєв разом із родиною виїжджав від ресторану і на перехресті вулиць Льва Толстого і Тарасівської пролунав вистріл. Підозрюваних у вбивстві, власне, затримали уже наступного дня. І зараз Олексію Соболєву, Олексію Семенову та Андрію Лаврезі загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Олено. Я вам дякую. Це був Костянтин Мельников. Він сьогодні був на засіданні суду, де обирали запобіжний захід убивцям маленького трирічного сина депутата Київської облради. Верховна Рада щодня по законопроекту. Верховна Рада сьогодні ухвалила в цілому закон про надання статусу учасника бойових дій добровольцям. За проголосували 329 обранців. Також сьогодні парламент заборонив імпорт електроенергії з Росії, ухваливши зміни до закону про ринок електроенергії. Сьогодні в Раді і земельні слухання про насичений депутатський день. Оксана Михайлова. Після жвавих дискусій українські депутати захистили нарешті тих, хто першим пішов на передову. Українські добровольці нарешті зможуть отримати статус учасника бойових дій. Мова про тих захисників, які обороняли та обороняють український суверенітет, однак не ввійшли до лав Збройних сил, Нацгвардії чи інших офіційних військових формувань. Статус УБД вони отримають, якщо провели в зоні бойових дій не менше 30 днів, незалежно від перерв. Надати статус учасників бойових дій добровольцям, а саме особам, які добровільно захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. І безпосередньо виконують бойові завдання. Захистили добробати, водночас не допустили правової колізії. І такий статус ніколи не зможуть отримати учасники незаконних збройних формувань. Ми прийшли до спільного висновку відносно того, які мають бути внесені поправки до цього законопроекту, для того, щоб всі політичні фракції захистили добробатів сьогодні, але не дали можливих лазєєк в цьому законі, щоб під цією гідою могли отримати статус ОБД люди, які не мали до того жодного відношення. Тож цей документ об'єднав і владу, і опозицію. За було понад 300 голосів. Також депутати вдосконалили ринок електроенергії. Новим законом держава зможе регулювати ціни, не допускати їх безпідставного завищення, від чого виграє насамперед споживач. Саме споживач, будь-то водоканал, міський електричний транспорт, велике промислове підприємство, молокозавод, він платить ту ціну електроенергії, за яку він може її купити на ринку. Сьогодні ми прийняли законопроект, який робить ще один крок на захист українського споживача електричної енергії. Завдяки рішенням уряду в Україні вдалося здешевити електроенергію. Водночас новий закон забороняє її купівлю в Росії, але допускає імпорт з Білорусі, бо це теж буде стримувати ціни на внутрішньому ринку. Імпорт з Білорусі допускається, тому що це є альтернатива якась, щоб не було монопольної влади в нашого монополіста. І в регулятора є право обмежувати цей імпорт, якщо він бачить, що на ринку достатньо пропозиції, не створюються штучні дефіцити і немає зростання ціни. Автори закону радіють, їм вдалося й апетити монополіста обмежити, і ціни знизити, і споживача захистити. Оксана Михайлова, Віктор Зеленков та Георгій Жиліч. Факти ICTV. В Кабінеті міністрів всі хвилини буквально триває традиційне засідання уряду. На порядку денному низка кадрових питань, доля Укрпошти, а ще урядовці задоволені, що депутати нарешті впорядкували статус учасника бойових дій. В уряді працює наш кореспондент Олег Корнієнко, він приєднується до нас в прямому ефірі. Я вітаю вас, Олеже. Отже, над чим зараз працює український уряд?
Вітаю, Олено. Дійсно, хочеться підхватити вашу тезу, що стосується добровольців. Тут в уряді, в Кабінеті міністрів сьогодні просто плескали цьому закону, адже, кажуть, добровольці чекали його майже 6 років. Нарешті держава може допомогти і все ж таки на правильному рівні відзначити тих, хто саме перший пішов воювати на фронті, боронити українську незалежність. Саме добробати таких у нас людей понад 3 тисячі. Це ті, хто йшов саме у 2014 році, і потім їхні батальйони нікуди не потрапили. Власне, мені вдалося поспілкуватися і з міністром ветеранів, а також із саме розробниками законів, які сьогодні в Верховній Раді ухвалили. Вони законом задоволені. Щоправда, кажуть, перша редакція трішки була не така, і сподіваються, що в найближчим часом депутати все ж таки деякі колізії змінять і ситуація стабілізується. Саме до того ж я хочу наголосити, що нарешті добровольці отримують шанс отримати всі пільги, як і всі інші ветерани нині в Україні. Далі пропоную послухати пряму мову. Має бути 3 свідчення від бійця офіційного формування, який має статус учасника бойових дій або статус інваліда війни. Тобто ці бійці офіційних підрозділів, які були разом з добровольцями, і вони можуть засвідчити, що вони його там бачили. 3 свідчення нотаріально завірених. Це обов'язкова умова, вона в законі прописана. Я наголошую, що він має відповідні часові рамки. Це стосується тільки тих добровольців, які брали безпосередню участь в бойових діях під час проведення антитерористичної операції і були в складі тих добровольчих батальйонів, які в подальшому не увійшли до складу Збройних сил України або іншого силового відомства. І сьогодні на своєму засіданні уряд попрощався з заступником міністра закордонних справ Оленою Зеркаль. Я нагадаю, минулого тижня вона сама написала заяву про своє звільнення, і сьогодні уряд її задовольнив. Також сьогодні уряд призначив нового директора Головнонаціонального інституту національної пам'яті Антона Дрогобича. Також сьогодні було безліч кадрових питань, зокрема, було чимало звільнень. І також сьогодні уряд призначив аудиторів на «Нафтогаз» буквально наступні 2 роки, 2019-2020 рік, аудитори мають перевірити фінансову діяльність цієї компанії. Також сьогодні в уряді наголошували, аби що саме з 1 січня люди, які отримують пенсії або субсидії саме через відділення Укрпошти або розносять їм ці виплати листоноші, щоб вони не переймалися, все відбуватиметься за старою схемою. Укрпошта не відмовлятиметься приносити ці виплати, адже нещодавно з'явилася інформація, що Укрпошта начебто через свою збитковість, вона щороку має більше мільярда гривень, може відмовитися від цієї послуги. Тож в уряді заявили, що з нового року, з 1 січня 2020 року, людям, які отримують пенсії, соцфап, виплати, немає чого хвилюватися. Що стосується самого засідання уряду, традиційно після завершення засідання до нас сюди приходить прем'єр-міністр або інші міністри. Сьогодні ж все по-іншому. Ми буквально 2 години чекали, коли до нас вийде хтось з урядовців. На жаль, буквально перед самим ефіром нам сказали, що жодних заяв, жодних брифінгів сьогодні не буде. Ось так, Олено. Я вам дякую. Це був Олег Корнієнко із засідання уряду, яке відбувається за зачиненими дверима. Ситуація на сході. Російські найманці двічі обстріляли наших захисників. Із гранатометів цілили по позиціях біля Новолуганського, а з гранатометів накривало оборонців Широкіного. Це неподалік Маріуполя. Минулося, на щастя, без втрат. А у фронтовій Мар'їнці нарешті почали відновлювати електропостачання. Там без світла понад тиждень сиділи жителі 60 будинків. Електрики не могли замінити трансформаторні станції, бо окупанти ігнорували запити української сторони на припинення вогню. І ось нарешті через місію ОБСЄ бойовики пообіцяли тишу. Сьогодні зранку бригада приступила до роботи, тож багатостраждальній Мар'їнці нарешті з'явиться світло. Трансформатор стоїть на відкритій вулиці. Відкрита вулиця повністю пряма і знаходиться під вогнем. Кидають вогами, стріляють з РПГ. Періодично прострілюють по нас простріл для виявлення вогневих позицій, щоб потім їхні снайпера по нас відпрацювали. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко оприлюднив тези проєкту майбутнього рішення Нормандської четвірки щодо Донбасу. Зустріч лідерів України, Росії, Німеччини і Франції запланована на 9 грудня. Пристайко переконаний, це не буде Мінськ-3. У Парижі має бути ухвалене спільне рішення. Глава МЗС України наголошує, проєкт узгоджений на початку осені, однак досі залишається робочим варіантом. У Франції планують визначити наступні точки розведення військ, прискорити процес обміну полоненими, а ось вести прямі переговори із самопроголошеною владою окупованих територій Київ не буде. І це принципово.
Про нормандські формати, російські загрози говорив напередодні глава МЗС і на ювілейному заході країн-партнерів НАТО. Вадим Пристайко не бачить різниці між діями Кремля і тероризмом. Зараз в Лондоні зібралися лідери країн НАТО Альянсу 70. Затвердження міжнародних оглядачів, північно-атлантичний блок нині не в кращій формі. Перед зібранням скандальні й образливі заяви оголосив французький лідер Еммануель Макрон. Є очевидні протиріччя між Анкарою і Вашингтоном. Не всі в Альянсі бачать у Росії загрози, та п'ята стаття вже традиційно викликає занепокоєння у членів блоку. Нагадаю, згідно з нею, напад на одну з країн НАТО автоматично означає напад на увесь Альянс. І, схоже, сьогодні в цьому не всі впевнені. Як написав оглядач «Нового времени» Іван Яковина, усьому, що зараз відбувається в НАТО, радіє тільки одна країна – і це Росія. Про саміт НАТО – далі у фактах. Зупинення єдиного підходу до дедалі агресивнішої Росії оголосили одним із головних завдань під час підготовки до дводенного зібрання лідерів НАТО, що розпочалося напередодні у Лондоні. Та поки про це докладно говорили на заході для країн-партнерок Альянсу, який пройшов на полях основної зустрічі. Україну на конференції НАТО Engages представляв міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він наголосив, Росія – це держава, що здійснює терористичну діяльність на офіційному рівні. Ви питаєте, тероризм чи Росія? Я, власне, не бачу різниці. За визначенням, терорист – це той, хто вдається до насильства для досягнення певної політичної мети. Хіба можна сказати, що Росія не чинить так само? Вона вбиває людей в Україні, погрожує хімічною та біологічною зброєю всій Європі. Так очільник МЗС прокоментував задану французьким президентом Еммануелем Макроном дискусію про те, кого слід вважати головним противником – Росію чи тероризм. Макрон закликає до нового діалогу з Москвою, а от у Путіна сумнівів у визначенні загроз немає. У перший же день зустрічі лідерів НАТО він про це нагадав. Об'язано ісходити з того, що розширення НАТО, розвиття її воєнної інфраструктури вблизі російських границь – це одна із потенціальних угроз безпеки нашої країни. Технічному переоснащению вооруженных сил мы уделяли и будем уделять самое пристальное внимание. Тим часом Макрон та американський президент Дональд Трамп провели двосторонню зустріч. Говорили переважно про гроші, адже Трамп давно нарікає, що Штати платять до бюджету НАТО набагато більші внески, ніж інші країни, та закликає ЄС активніше докладатися до фінансування Альянсу. Це правда. США з надлишком інвестували в НАТО десятиріччя за десятиріччями. І я підтримую ідею збільшення європейської участі. Однак, коли ми говоримо про НАТО, це ж не лише про гроші. Слід поважати вояків і наш головний внесок. Це життя наших солдатів. Вечір лідери присвятили урочистим прийомам з нагоди ювілею НАТО. Спершу їх приймала у Букінгемському палаці королева Єлизавета. Потім глави держав та урядів вирушили в гості до британського прем'єра Бориса Джонсона на Даунінг-стріт. Оксана Лотоцька, факти ICTV. Президент України Зеленський зустрівся сьогодні з прем'єром Швеції Стефаном Левеном. Лідери обговорили співпрацю в енергетичній, екологічній та IT-сферах. Очільник шведського уряду привітав реформу в Україні. Водночас глава держави закликав Стокгольм збільшити ділову присутність в нашій країні. Зеленський також розповів, про що говоритиме на нормандських переговорах у Парижі. Насамперед, це повернення полонених, виведення всіх незаконних збройних формувань з нашої території. Вибори на Донбасі мають відбутися за законами України і за участі всіх українських партій та іноземних спостерігачів. Також Володимир Зеленський домагатиметься повернення контролю Києва над українсько-російським кордоном. Прем'єр Швеції підтримав суверенітет України і засудив російську агресію на Донбасі та анексію Криму. Ми високо цінуємо важкі зусилля, які докладає Україна для вирішення конфлікту на Донбасі. Україна продемонструвала готовність до компромісу і зараз настав час Росії взяти відповідальність. У Рівному почали поквартирно відключати боржників за тепло. Попереджають заздалегідь, дають можливість оплатити. Якщо ні, блокують теплопостачання. Загалом городяни заборгували майже 100 мільйонів гривень. Підприємство вже практично не має чим розраховуватися за спожитий газ. Тож під загрозою опалювальний сезон цілого міста. Чи подіє новий спосіб боротьби? Катерина Курбанова. Від попереджень до радикальних дій. У цій багатоповерхівці на вулиці Макарова найбільше за тепло заборгували мешканці 6 квартир – понад 100 тисяч гривень. Щоб не страждали всі, тепловики знайшли спосіб, як вимкнути опалення лише в їхніх помешканнях. Це у будинках, які горизонтальне розведення теплопостачання. Перекривати запірну арматуру і пломбувати. У
цього чоловіка майже 30 тисяч гривень боргу за тепло. Збагнувши наміри тепловиків, обіцяє до кінця року все погасити. Та виправдовується, постійної роботи не мав, а вдома троє студентів. На комуналку не завжди вистачає. То, що заробляв, правдами-неправдами, сплачував потихеньку, як тільки міг. Ну, а на даний момент так сталося, що взагалі не можна було бути. Чоловікові повірили та пішли на зустріч. Наступні три боржники двері взагалі не відчинили. Пломбувати крани без господарів – незаконно, кажуть тепловики. Тут стоять теплові лічильники, і вони закриті ключами, які є у власників, тому що тепловий лічильник – це власність мешканця. Вони довго ходять від квартири до квартири, та боржників не застають. Їх про відключення попередили заздалегідь, утім борги лишилися. Будемо ловити. Та декому таки не пощастило. Ось у цьому будинку за 7 тисяч гривень боргу від тепла відключили першу квартиру. Мешканці попереджали про це за тиждень, та за послугу ніхто не заплатив, тож тепер доведеться або мерзнути, або гасити борг. Продовжуємо опломбовувати запірну арматуру по обмеженню теплопостачання даної квартири. Години за три радіатори у квартирі стануть холодними. Сусіди комунальників підтримують, адже бояться через кількох системних боржників опинитися без тепла. Будинок великий, багато жильців, і якщо будуть відключати весь будинок, як бути нам? Ті, що ми проплатили. 2000 пенсії, але я плачу. Якщо один місяць не заплатиш, ти потім не можеш вилізти з того всього. Рівняни заборгували тепловикам близько 100 мільйонів гривень, і підприємству майже нічим платити за газ. Я хочу, щоб рівняни чітко розуміли, якщо цього місяця не буде достатньо рівня сплати, при всьому бажанні, чи будуть плакати, чи будуть просити, то рівне теплоенерго вже ніяким чином на цю ситуацію не вплине. Нафтогаз просто перекриє газ, і опалення не буде ні в кого. Обмежувати теплопостачання поквартирно тепловики можуть лише у 6 будинках. В інших випадках йдуть через суд. Та закликають городян не накопичувати боргів, адже тоді ризикують мерзнути усім містом. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Комунальна система в Україні скрізь тріщить по швах. Куди не глянь, все поламане, брудне, зношене, старе, подекуди й смердюче, якщо йдеться про вбиральні. До речі, японських туристів, які збираються в турпоїздку до Києва, попереджають. Обов'язково перед виходом на екскурсію сходіть в туалет. Інакше вам доведеться шукати його дуже довго по цілому місту. Ну, а якщо і знайдете, будете шоковані. Це, звісно, соромно, але факт. Владислав Круглов проінспектував ситуацію із вбиральнями у Києві. Це новозбудована вбиральня у історичному центрі Києва. І незважаючи на графік роботи з 10 до 22, зараз 12 година дня, вона не працює. Цей туалет тогоріч влітку відкривав мер Києва Віталій Кличко. Перевіряв зручності та ділився враженнями. Бумажка заправлена. Зірковий, проте закритий. Це стосується більшості вбиралень Києва. В одних тривають ремонти, решта в аварійному стані. Проте, якщо усамітнитися надто припекло, знайти місце можна. Обикновенний туалет, дуже чисто, акуратно все. Після нескольких людей заглядую, щоб був порядок. Бумага постійно є, вода і справді холодна, але люди не обіжаються. У центрі, зокрема за туристичним маршрутом, факти нарахували понад 20 стаціонарних та з десяток автоматичних вбиралень з системою очистки. Більшість з них працюють. В такій кабіні туалет більш-менш чистий. Тут є туалетний папір, також тут є корзина для сміття, а також умивальник та сушка для рук. Користуватися автовбиральнями легко. Після сплати 5 гривень двері відчиняються, виходячи зачиняються. Проте, на жаль, автоматика працює не ідеально. Поганий змив та відсутність одноразових сіделець. Якщо любите чистоту, то за неї доведеться платити вдвічі дорожче. Папір, ідеально чистий унітаз, накладки та блискуча підлога. Прибирання кабіни після кожної людини. Такий вигляд має стаціонарний новозбудований туалет на Володимирській гірці у столиці. А от у віддалених від центру районах та поблизу крайніх станцій метро є біотуалет. Згідно державних будівельних норм, такі вбиральні мають бути встановлені тимчасово на період проведення масових заходів та концертів. А тут, біля метро, вони є постійно. На них заробляють, хоча завдяки їм люди можуть сходити в туалет. Але не для всіх таке рішення прийнятне. То ж не туалет, тут будка стоїть. Туалет дуже нормальний буде. Я туди навіть не боюсь заходити, я туди не захожу, просто я знаю, що і до цього, ну, це отвратительно, ну, як, ну, от представте. Зараз поки що
холодно, а потом, когда вот это будет, если будет тепло, оно же, знаете, ароматы и что творится, и они не убираются, как должно быть. Ми поцікавилися, чи є дозвіл встановлення туалетів на цьому місці. Є на розміщення ось цих біотуалетів проєктно-дозвільна документація. Я стою рівно час, і ще час, і все. Остальне питайтеся у адміністрації. А у яку адміністрацію? Хто города. Не відповіли нам на це питання і в КМДА. Запит проігнорували три департаменти – містобудування та архітектури, житлово-комунальної інфраструктури та міського благоустрою. Хоча саме ці органи влади мали б знати, яким комунальним підприємствам належать стаціонарні та біотуалети. Орендовані вони чи комунальні? Навіть у телефонній розмові точну кількість комунальних вбиралень у столиці представники департаменту так і не назвали. Владислав Круглов, Георгій Жиліч. Факти ICTV. Закарпатські дороги теж можуть відлякати будь-якого туриста. Факти побували в селі Лазещина. За словами Ірини Тимчишин, влітку там дуже потрібні гумові чоботи, а взимку сани, інакше там не пройти. Цивілізації тут немає. В магазин чи лікарню вбрід річкою або кілька кілометрів під міцним мостом. Люди втомилися чекати на обіцянки влади зробити переправу і взялися будувати її самі. У пані Марії 6 пар гумових чобіт. Як і більшість місцевих, річку переходить у брід. Взимку чи влітку люди йдуть у воду за будь-якої погоди. Резинові чоботи, оце вперед. Тут і церква, і селище міського типу Ясеня, і магазин напроти. Так ми мусимо таке наше життя у 21 столітті. Якщо потік мілкий, через нього їдуть навіть машинами. Утім, кожна злива блокує проїзд. Так ми тягаємо важкі сумки, мішки на плечах в оцю вузесеньку доріжку. Зараз добре, бо зараз сухо, а зимою тут нереально пройти. Дістатися на протилежний берег можна іншою дорогою – в об'їзд кілька кілометрів. Попереду підвісний міст, і він лише пішохідний. Нам важко, подивіться, де ми живемо, ми нічим не можемо добратися. Держимо сільське господарство, корів, свиней, курей і тому подобне. І їм треба добути їжу, зерно. Так само газовий балон треба винести, муку, сахар. На тому березі на горбах розкинулося понад 40 будинків. Серед жителів – діти і немічні. Швидка сюди не заїде. Хворих до головної дороги виносять на руках. Хоронити покійників ще важче. Людина, як помирає, нам тільки великою машиною треба грузовою, щоб її перевезти. Ну, немає там на підвісній тут місці, не можна туди понести, значить, є сюди через річку велику її перевозити. Так же само скоро. Людина як заслабає, або що нам її туди нести, або сюди тут переносити вручну. Міст, що єднав горян із селом, зруйнувала повінь ще 11 років тому. Втомившись від поневірянь, люди взялися самотужки відновлювати переправу. Уже укріпили берег і встановили основу. Закупили кольця, закупили цемент, арматуру закупили. Хтось і 2 чоловіка, хтось і 5, хтось і 10. Було багато на заробітках, багато на роботах. І так потихоньку все літо ми робили. До цього часу ми десь до 30 тисяч вже витратили, а далі не знаю, скільки ще буде. Тепер потрібно прокласти дошки. З цим обіцяв допомогти сільський голова. Він визнає, збудувати міст за бюджетні гроші майже нереально. Через бюрократичні перепони та численну документацію проєктна вартість переправи потягнула б щонайменше на мільйон. Щоб зробити навіть проєкт кошторисної документації, перед тим потрібно зробити оцінку впливу на довкілля, як для нашого бюджету, то солідна сума. І, на жаль, таких грошей немає. З бюджетом у 2 мільйони гривень село обслуговує 15 переправ через річку. На гроші з районного бюджету розраховувати не доводиться. Рахівщина – район дотаційний. На ремонт і будівництво мостів треба понад 50 мільйонів гривень. Цьогоріч отримали лише мільйон. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами і прощаюся. До зустрічі.